моя присвята незабутній Лесі Українці. Я укотре іду до вас, Лесю, за порадою вашого слова, що в душі моїй рясно озветься і запалить вогні світанкові. Я гортаю сторінками долю і питаю у свого сумління, чи нам хтось переписує ролі, чи довкіл лиш одне провидіння. Я приходжу до вас нескоренна і незламності вчуся крізь сльози, і боротися з болем щоденно поміж заздрощів тіні й погрози. Я ітиму до вас, ще ітиму, все шукаючи в тиші поради, і своє щире слово нестиму, залишивши невдачі позаду. Для вас Інна Гончар, Новодністровськ.